Сар'єта. Не цепися на мене з постові, кийти на теле. Не цепися на мене з постові, кийти на теле. Бажайте артомілю, мене арману можела. Копа з ману порві носу шпіля до нетела. Плака шмотки деря, написі милань рісела. Я на самій півки, Джейсон на стату на зантипівка лавки, кіта місце скірити. Стріткове, тому що no to idę jeszcze do nas spać, tak? Jak będę, короче.